Це програма «На часі». Мене звати Олена Демчук. І сьогодні гість студії першого місцевого Андрій Лозовий, народний депутат України, Радикальна партія. Вітаю вас. Вітаю, Олено, вітаю, дорогі глядачі, дорогі земляки. Відразу ви як представник Верховної Ради України, так, і питання, котре вже не вперше гримить на всю Україну, Рівненщини, це є бурштин, це є перестрілки в нашій області, у сусідній області. Від вас декілька слів про цю ситуацію і взагалі про її розвиток. Знаєте, хтось мудрий говорив, що коли Бог хоче покарати, він забирає розум. Схоже, у нашої влади, яка цю проблему не вирішує, маючи шлях, Бог за її гріхи перед українським народом забрав розум. Тому що насправді шлях вирішення проблеми з бурштином, він не такий складний, як здається. Бог дав нашій державі, тим паче нашому краю, там і сусіднім Волині, і Житомирщині, такі фантастичні можливості. Найбільші в світі поклади сонячного каменю. І насправді шлях наступний. Прийняття відповідного закону в Раді, створення бурштинової біржі в Рівному, створення там трьох крупних промислових центрів обробки, це Олевськ на Житомирщині, наприклад, Сарни на Рівненщині, чи Клесів навіть, і Маневичі на Волині, серйозна державна регуляція і розподіл цих коштів між бюджетом центральним, між місцевим бюджетом, і зрозуміло, що треба частину платити безпосереднім тим, хто його добуватиме, плюс рекультивація лісів. І насправді, тобто, але нічого, ми про це б'ємо, там, наша фракція Радикальної партії Ляшка, цього вимагає тривалий час. І що ми бачимо? Абсолютно фактично бездіяльність президента, уряду, керівництва Верховної Ради. Є закон, де я маю честь з колегою з нашої Радикальної партії Андрієм Артеменком, з іншими колегами бути співавтором, про легалізацію, про видобуток і реалізацію бурштина. Закон проголосований в першому читанні майже 2 роки тому, в квітні 2015 року. І що, скільки разів я виступав в Раді, в тому числі і на останньому пленарному тижні, вимагаючи, щоб нарешті поставили на розгляд. І досі його немає, досі його немає. Правда, спікер Парубій пообіцяв, що в найближчий час його нарешті поставлять. Далі. Щоб, можливо, деякі глядачі не знають, щоб закон реально вступив в силу, треба голосувати в першому читанні, що стосується закону про бурштин, це вже відбулося. І далі друге читання, закон вступає в дію. Між першим і другим читанням зазвичай над проектом допрацьовують, вдосконалюють якісь речі. Була створена, що правильно, робоча група над цим законом, до якої війшов і я від фракції Ляшка. Значить, знаєте, коли головою робочої групи назначили першого віцеспікера пані Ірину Геращенко, фракція «Блок Петра Порошенка». Як ви думаєте, коли останній раз робоча група засідала? Ну, давно, певно. В липні місяці минулого року. Тобто, що відбувається? Держава втрачає колосальні кошти, які йдуть не в бюджет, а відповідно не на соціальні видатки, не на потреби України і українців. Вирубується безбожно ліс, а законом передбачена рекультивація, відродження лісів. І відбувається тут, наша Рівненщина в тому числі перетворюється в Чикаго, постійно якісь перестрілки, гинуть люди. За офіційною інформацією один, за моєю інформацією вже щонайменше 3 загиблих було в кінці минулого тижня, було 3 перестрілки за 2 дні. Це Дубровицький район, Рокитнівський і Олеськ на сусідній Житомирщині. А як же, що цей я виступав процес? Про це на останньому пленарному тижні, з трибуни повернувся до пані Геращенко і спитав, як так можна? За що платники податків платять першому віцеспікеру зарплату, чого її туди назначають на таку відповідальну для держави посаду і делегують як керівника робочої групи від керівництва парламенту, а з липня місяця більше півроку, в той час як держава втрачає, в той час як ліс вирубується, в той час як гинуть і поранені люди, не може зібратись робоча група доопрацювати закон і внести в сесійний зал. Знаєте, що, як відповіла пані Геращенко? Ніяк, промовчав. От розумієте, да, логіка влади промовчати проблему, відмовчатись. Не можна промовчати загиблі. Не можна промовчати мільярди доларів, які осідають в кишенях бандитів і контрабандистів. А коли запрацює наш закон, коли запрацює біржа, коли з Божої помічі запрацює із грошами інвесторів, запрацює виробництво, це може бути галузь економіки номер один насправді, тому що і збагачення зараз країни. Нас, да, зараз за позаминулий нас раніше завжди в Україні перша самий високий був експортний оборот по металу, оскільки впали ціни на метал, то за позаминулий рік у нас найвищий по зерну було
понад 9 мільярдів доларів на рік. По цього року там приблизно порівно зерно і кукурудза, то там в районі 10 мільярдів. Бурштин – це 10 мільярдів доларів експортного обороту на рік і вище. Цих коштів вистачить і на рекультивацію лісів, тому що невідомо, що більша проблема, коли такі колосальні гроші йдуть повз бюджет, чи коли вирубується ліс, бо це руйнується, і екологічні це руйнується ґрунт, це екологічна катастрофа. Ну, нашим дітям і прийдешнім поколінням тут жити. Як вони будуть жити, якщо ліс вирубається? Тому що хтось на цьому наживається, хто завгодно, але не держава. І, власне, що ми бачимо? Тобто, саботаж зі сторони як влади. Як пришвидшити цей процес? Да, а ці кошти, уявіть собі, 10 мільярдів доларів на рік мінімум. Це 300 мільярдів гривень. Виявляється, да, скільки дати, там зараз сотні кілометрів нових доріг. Це нові школи там, і ремонт тих, що є. Це дитячі садочки, це лікарні, це збільшення кількості безкоштовних пільгових ліків для пенсіонерів, для людей з важкими хворобами. Це підняти зарплату бюджетникам, це знизити податки для малого і середнього бізнесу. Це поповнити золотовалютні резерви держави, це стипендія студенту там, і пенсія людині похилого віку. Це за рахунок державних податків зниження цін на ліки і товари першої необхідності. А зараз ці мільярди доларів осідають просто в кишені відвертого криміналу. Більше того, щоб ви розуміли, навіть не тутешнього, не українського, тому що вони то ті, хто там незаконно копає, добуває і вивозить. Як все це Львова частина коштів осідає в сусідній Польщі. От Польща, яка має незрівняно менші запаси бурштина, яка має бурштин гіршої якості, тому що на Балтійському узбережжі в них немає такого бурштина, як в нас на Рівненщині, чи як на Житомирщині, медового, темного, яких цікавих відтінків, в них оцей самий світлий, самий поширений тільки. Ну, в них Данська біржа є. І щоб ви розуміли, це там будь-яка людина, яка цікавилася, знає, те, що більша частина бурштина, які незаконно видобуваються в Україні, легалізовуються через польську бурштинову біржу в Гданську, заробляють на цьому меншою мірою ті, хто всуперед закону і руйнуючи ліс його видобуває тут, хто його вивозить, хто кришує, хто сприяє тому, щоб вивезти, тобто на митниці, прикордонній службі. І в результаті, але більшою мірою сідає там у перекупщиків за кордоном, їде воно в Китай. Китайські, до речі, закупівельники, ми зустрічалися з колегами, з Ігорем Мосійчуком, з Дмитром Ліньком, з потенційними інвесторами. Найбільший імпортер бурштина в світі – Китай. Там також крупні імпортери – це Сполучені Штати Америки, це Об'єднані Арабські Емірати, це Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, ну, таке Ємен. Наше багатство цінується по усьому світу, крім України. А в Китаї взагалі це священний камінь. Більше того, китайці готові купляти не лише там для прикрас чи там для якихось от релігійних по їхньому всьому цьому. Вони готові купляти те, що там місцеві на полісі кажуть сімочки. Ці крихти самі маленькі, вони їх переплавляють на бурштинову кислоту, яка нібито омолоджує. Чи справді вона там людям додає віку, я не знаю, але дай Боже, гроші побачимо це готові. Але якщо хтось готовий платити за це гроші за кордоном, то це їхні проблеми, а не наші. Наші проблеми як українцю дати роботу, впевнені завтрашньому дні, та можливість нормально жити, можливість годувати дітей, допомагати батькам. Але щоб ви розуміли, китайці насправді розуміючи, що вони в Данську, в Польщі купляють насправді не польський бурштин, а незаконно добутий, незаконно вивезений український і легалізований там, вони бояться то робити, бо в них за корупцію смертна кара. І ті серйозні бізнесмени, вони, наприклад, місто Шао, де найбільше виробництво, мене туди запросили разом з делегацією, я чекаю все-таки, що коли прийметься закон, обов'язково і хтось з Рівненщини поїде, тому що, щоб ви розуміли, китайці готові в одне виробництво вкладати мільярд. Мільярд доларів. Інвестиції на виробництво. Місця. Більше того, вони хочуть звіт там з Китаю ввести тільки технологів. І то тимчасово, щоб технології вчили наші. Всі робочі будуть наші. Це робочі місця для українців, для рівнян, для житомирців, для волиняк. Тобто, а нас зараз найвищий рівень безробіття за 25 років. Плюс легалізація видобутку бурштина, його законодавча регуляція, якої ми вимагаємо, це можливість тим людям. Я багато спілкувався. Давайте, от, шановні глядачі, задумаємося, чого люди там місцеві незаконно його копають? Та їм ніяк немає можливості інакше своїх дітей прогодувати. Вони не винні, що у нас така держава. Я не виправдовую незаконний видобуток бурштину, але воно таке. У нас кожен живе як може, у нас країна так живе багато років, на жаль. Але я з місцевими спілкувався отак не на камеру.
відверто. І абсолютно всі місцеві, хто там чи хто колись мав відношення до того, всі виставить. Ми хочемо все це робити легально. Ми готові більшу частину коштів віддавати державі. Ми розуміємо, що це багатство всього народу, там, а не моєї родини. Дайте можливість чесно працювати. Люди виють, дайте їм можливість працювати. І ми цього вимагаємо постійно. На жаль, влада поки що нас не чує, але дотискаємо потрошки. Вода камінь точить, і те, що ми це зробимо, я абсолютно певен. Пане Андрію, ще одна із важливіших тем – то є бюджет 2017. Теж таки не сходить із шпальт ЗМІ, так, і голосування за нього, зокрема, от і до вас питання, зокрема, і по голосуванню за бюджет, і взагалі, як ви оцінюєте його, адже, ну, перший місяць року збігає, і думки розходяться в Україні. Ну, дивіться, по-перше, я часто чую таке цікаве питання, яке на перший погляд логічне. Як може фракція Радикальної партії, опозиційна до режиму Порошенка, шоколадного, може голосувати за бюджет, який пропонує уряд від цієї влади? Я поясню. Ми все життя будемо отак барахкатись, як маленька дитина в коромислі з водичкою, якщо ми будемо мати такий підхід до влади і такий підхід до опозиції. Позиція Радикальної партії завжди – голосувати за, якщо це в інтересах країни, голосувати проти, якщо це суперечить інтересам країни. Так, як ми, наприклад, показово голосували проти пропутінських змін до Конституції, яких тягнула адміністрація президента там, і їхні соратники в парламенті, і злодійський блок, нібито опозиційний, насправді промосковський. І щодо бюджету, бюджет поганий. У нас, в принципі, ніколи, на жаль, за 25 років не було хорошого бюджету. Але водночас, в нас був вибір казати, що все погано, і не голосувати. І що б ви не пропонували взамін, це вже без толку. У нас, на жаль, маленька фракція, 20 людей всього, але я сподіваюся, що в наступному парламенті за підтримки Господа Бога народу України і, в першу чергу, моїх земляків рівнян, буде набагато більша фракція Ляшка в парламенті, то або вимагати прийняти наші умови і проголосувати так. Якщо можна зробити щось хороше людям, то як краще? Казати, все пропало, чи щось для людей зробити. І все-таки ми до 315 вимог до бюджету, які стосуються, до речі, і Рівненщини. Я сюди приїхав з Рушвицького будинку культури, це Рівненський район, де поставили вже нові вікна. Робимо ремонт в обласній лікарні. Багато шкіл вже отримали допомогу. Далі, підняли мінімальну зарплату. Дасть Бог, аби воно виконувалось по підсумках першого місяця, будемо враховувати. Є публічне зобов'язання Кабміну на нашу вимогу, і це одна з причин, чому ми голосували за бюджет, березні підняти мінімальну пенсію. Далі, збільшення коштів на армію. Все-таки, враховуючи, що в нас війна, лишати українське військо, лишати тих, хто на передовій, без повноцінного фінансування, а це без бюджету неможливо, бо якщо бюджет не приймається, 1/12 з минулого року, і чорт знає, як воно відбувається, то це на кому на користь лишати армію без бюджету? Точно не державі. І зверніть увагу, єдині дві фракції, які не голосували за бюджет. Це так званий опозиційний блок, насправді кремлівський, де Льовочкін, Фірташ, Бойко, яким керують Льовочкін і Ахметов, де зібралася свора злочинців режиму Януковича, і фракція «Батьківщина» Юлії Тимошенко. Зверніть увагу на аргументацію проти бюджету. Що «Батьківщина», що по блоку одне й те саме. Зверніть увагу, як проросійський канал «Інтер» їх показує. З одними і тими самими тезами кожен божий день. Тобто відверто проросійські сили були проти бюджету, інші намагалися вплинути, щоб щось було позитивне. Далі. Ми дотисли, що не буде скасовуватися наш закон про заборону на вивіз експорту лісу-кругляка. Бо вже сьогодні в Україні спостерігається бум на відродження деревообробної промисловості. Да, бо ті, хто вважає, що треба на прохання європейців за кредит, насправді подачку і хабар, віддавати їм наш ліс-кругляк, ці люди не думають про Україну. Да? Бо дивіться, щодо того ж лісу. В Норвегії заборонено взагалі вирубувати їхній ліс. Вони купляють за кордони для свого виробництва. В Румунії за незаконна вирубка лісу прирівнюється до тероризму. Не хочуть європейці рубати Альпи, Піренеї, свої ліси, Шварцвальди. Вони хочуть український ліс. Настав час бути чесними. Європа нас, на превеликий жаль, поки що ще
бачить сировинним придатком, бачить такою собі, знаєте, є на деякі країни третього світу, африканські, азійські, кажуть, що це бананова республіка, то на нас можна сказати, що ми в уяві західної спільноти якась круглякова республіка, бо наша країна багата лісами, і наша Рівненщина, і сусідні області, і Карпати, і Франківщина, і Буковина, і фактично вся західна Україна, і північ, і Чернігівська область, і Сумська, вони хочуть купляти наш ліс, обробляти його там, даючи робоче місце австрійцю, шведу, швейцарцю, італійцю, іспанцю, ліхтенштейнцю, ще невідомо кому, в українця робоче місце забираючи. І саме тому ми добивалися, і в минулому році добилися, наш закон Олега Ляшка і Віктора Галасюка, я маю честь бути там співавтором, про заборону на вивіз лісу кругляка з України. Ми за те, щоб вивозити не сировину, а продукцію. Тому що виходить сюр, ми продаємо їм ліс, а назад нам їдуть вироби з нашого лісу, але в процесі, коли, умовно кажучи, там зрубане дерево стає меблями, чи дверима, чи палицею, весь прибуток лишається за межею країни, робоче місце, впевнені завтрашньому дні, можливість там виховувати, годувати, вчити своїх дітей, вона лишається в європейця. Це сюр. І ми цього добились і змусили президента підписати цей закон. Президента уламали європейці його ветувати. Ми зробили заяву, що будемо нескінченно блокувати Раду, якщо це відбудеться. І більше того, я хотів вам сказати, що одна з причин, якраз тому, того, що ми голосували за бюджет, була одна з умов, за яких ми голосували, це було збереження мораторію на вивіз лісу кругляка. І перед голосуванням бюджет на вимогу фракції Радикальної партії був прийнятий в продовження зміни до Митного кодексу, внаслідок яких були спрощені умови на ввезення деревообробної техніки, особливо БУ. Бо коли почав діяти наш закон про заборону на експорт ліса кругляка, дуже багато людей, підприємців там середнього класу захотіли зробити невеличке виробництво. Проблема з технікою, ми спростили мито. Хай краще зараз менше буде за рахунок митних зборів. Хай вони швидше зроблять виробництво, дадуть людям роботу, дадуть людям зарплати, і вони більше принесуть в результаті бюджет, але заробленого, обробляючи товар, роблять і меблі, двері, палиці, інші вироби, гроби, вибачте, все, що дуже величезний спектр товарів з дерева, чого це не може робитися в Україні, ми маємо як раби потім шукати на заробітках 7 мільйонів українців вже зараз на заробітках, хоча Бог нам дав абсолютно всі природні можливості, щоб українців було робоче місце тут і була нормальна зарплата тут. Далі, створення експортно-кредитного агентства. У нас 10 років постійно знижувався експорт. Тобто ми перетворюємося, вертаюся знову ж в сировинний придаток. Тобто в останні 3 роки взагалі в нас мінусовий торговий баланс. У нас імпорт вище за експорт. Уявіть собі, багата країна в центрі Європи, два моря, ліс, земля, поле, бурштин, метал, вугілля, землі стільки всього. Земля, в першу чергу, звичайно. Це, до речі, ще одна з вимог, чого Радикальна партія голосувала за бюджет. Це продовження мораторію на продаж землі. Це тільки не сповна розуму може бути той, хто хоче землю продавати. І що ми маємо в результаті? Ми купляємо, це сором, це на голову не налазить. Ми купляємо досі, останні 3 роки взагалі, купляємо імпортних товарів більше, ніж продаємо за кордон своїх. Це якийсь сюрреалізм абсолютний. І в світі така є практика, тобто це створення експортно-кредитних агентств, це звичайно, або якогось аналогічного органу, воно зазвичай так називається. В 3 країнах Європи не було експортно-кредитного агентства. В Молдові, в Албанії і у нас. В Україні тепер є на нашу вимогу, і є тепер фактично, за підсумками вже наступного року будемо говорити, але є дуже гарна тенденція, те, що ми почнемо більше продавати своїх товарів. Принаймні, в нас з'явився регулюючий орган на нашу вимогу. І тепер питання. Хто більше любить Україну? Той, хто і словом, і ділом відстоює інтереси і змушує владу приймати дуже важкими зусиллями, але змушує і добивається приймати ті речі, які на користь державі. Чи все пропальщики, які розказують, що все погано, хитають ситуацію в країні. Подивіться, як показують «Батьківщину» і «Злодійський блок» російські канали. В позитивному ключі. Тому що вони роблять те, що треба Москві.
Фактично ми бачимо змову всіх проросійських сил. Відкрито проросійських, бо вони орієнтовані на ватного виборця. Це Опоблок, Відродження, Наш Край, Рабіновича, ця нова з Мураєвим партія сепарська там інші. І завуальовані сепаратисти, московські зозулі. Це Савченко. Ну, Савченко вже фактично почала грати на Москву. І це Тимошенко. Тимошенко ще з 90-х прив'язана на Кремлі. Коли вона керувала корпорацією Єдиної енергетичної системи України, вона мала боргові зобов'язання в Сполучених Штатах, які закривала корпорація «Газпром», конкретно тоді її керівник Ремвяхерів, до якого Тимошенко літала в Москву, з того часу вона на гачку. І те, що Юля – це московська зозуля, ми бачили абсолютно чітко, коли вона двічі була прем'єром. Згадайте 2008 рік, коли в наглу путінська Росія, Кремль почали агресію проти Грузії. Вони почали анексовувати територію, вони вбивали жінок, вони вбивали дітей, вони вбивали людей літнього віку. І була пропозиція, до речі, тодішнього президента Ющенка засудити Верховною Радою агресію Росії проти Грузії. На жаль, і до великого сорому така постанова не була прийнята. Тоді Україна в тому числі здали Грузію, закрили очі на путінський терор, на путінську агресію. А якби тоді весь цивілізований світ, і Україна в тому числі, била в набат і доклала б зусиль, щоб захистити Грузію, то я абсолютно певен, не було б того, що було далі. А що було далі? Світ проковтнув анексію Грузії, в тому числі наш тодішній парламент зганьбив себе так. І Путіну стало мало. Він анексовує Крим, він починає війну на Донбасі, і він піде далі, поки його не зупиняти. Цей російський ведмідь, цей російський імперський міф, він розуміє тільки мову сили. Тільки коли він бачить спротив, тільки тоді він зупиняється. Ви ж подивіться навіть по тому, яка от трагічна ситуація склалася з нашими територіями тимчасово втраченими. Там, де був силовий спротив, Дніпро, Запоріжжя, Харків, Одеса, Херсон, там, де люди повстали і не пустили, там порядок відносно. Да? Тобто, там Україна. Там Україна, саме там головне. Там мирне, спокійне життя. Може, не в таких умовах, як би хотілося. Є не такий малий проросійський настрій, там чого правду таїти. Але там зараз соборна і єдина Україна. Там, де ворога не зупинили силою, це Донецьк і Луганськ. Там, на жаль, зараз ми бачимо, що нове Придністров'я, нове Косово, там гірше, ніж Косово, звичайно, там страшне робиться. І давайте, вертаючись тоді до, чому Путін пішов на це, бо йому пробачили Грузію. Так от тоді, в 2008 році, під час російської агресії проти Грузії, парламент має приймати постанову про засудження цього, зірвала це голосування Тимошенко. Не голосувала партія регіонів, звичайно, яка була відверто проросійською, і не голосувала фракція «Блок» Юлії Тимошенко за її командою. Це можна легко перевірити. Є стенограми Верховної Ради, це згідно законодавства в відкритому доступі. Вона заборонила своїм депутатам голосувати за засудження агресії Росії проти Грузії. Шість депутатів тодішніх фракцій «Блок» Юлії Тимошенко її не послухали, проголосували, тому що не могли кинути на призволяще братній грузинський народ, не могли не засудити агресію і чітко розуміли, що наступною буде Україна. Це був в тому числі Олег Ляшко, це був лідер просвіти Павло Мовчан, це був ректор Луганського педагогічного університету, який до останнього був там і боровся за збереження там соборної України, Віталій Семенович Курило. Це був Андрій Шкіль, політв'язень Чекучмівський. Це було іще там шестеро людей всього, я, на жаль, всіх не пам'ятаю. І це чітко знов показало, тобто, що коли парламент український міг засудити російську агресію проти Грузії, що робила Тимошенко, коли вбивали там в Цхінвалі дітей, жінок, коли катували людей, коли людей літнього віку лишали на призволяще. Хіхікала з Путіна. От її ціна. Згадайте 2014 рік. Початок анексії Криму. Є рукописи не горять, писав класик. Є стенограма засідання РНБО. Тимошенко усіх переконувала не давати спротив у Криму. Мовляв, це там, да. І що в результаті? Це ж зараз уже всі розуміють, що якби за Крим боролися, як тоді закликав Ляшко, якби за Крим воювали, то там, очевидно, зараз було б, або якби вчасно почали, Крим був би вільний і був би соборною Україною,
як сусідня Херсонська область. Звичайно, в Криму непроста ситуація, що гріха таїти. Але найгірше, але він точно не був би зараз російським, там була б сіра зона, така як зараз. А на українському Донбасі, Донецьку, Луганську був би мир і спокій. Спасибі вам, пане Андрію, що завітали. Вже час нашого ефіру вичерпався. Нагадаю глядачам першого місцевого, це була програма «На часі». Гість студії Андрій Лозовий, народний депутат України, Радикальна партія. Залишайтеся на першому місцевому. На все добре.